Меня, честно говоря, всегда раздражала ситуация, когда приобретает политическую окраску какая-то канализационная труба или касается рынок земли, троллейбуса или какого-то сквера. На самом деле, вот эти политические распри, которые сегодня происходят в Верховной Раде, они в мозгах людей просто спускаются на местный уровень, и люди, которые находятся в разных фракциях, вместо того, чтобы заниматься прикладными проблемами местного самоуправления, начинают на них накладывать политическую окраску. Это в корне неправильно. Именно из-за этого мы и считаем, что вот эта идеологическая политичность, она очень неприемлема в партии «Пропозиция». Насправді, запит на політиків нових принесли, і вибори 2019 року показали, що сьогодні люди хочуть нових, бо за старими асоціюються старі проблеми. Але, як ми бачимо, проходить час, а термін «новий» ніяк не описує технічні характеристики нових політиків. Насправді, чи можна вважати мене новим, чи можна вважати старим? Я міський голова 4,5 роки, до цього працював в бізнесі, півроку знаходився в імпічменті, бо міська рада висловила мене недовіру. Я новий чи старий? Думаю, що на це дасть відповідь виборець. Що стосується взагалі терміну «новий», він ні в коєму разі не описує професійність цієї людини. Насправді, професійна людина, вона не може бути описана цим терміном. Ми вважаємо, що професійні люди, саме професійні люди, які мають компетенції в окремих напрямках чи в декількох напрямках, мають ставати до влади і займатися питаннями розвитку громад, міст, країн. Справа в тому, що ми впевнені, що саме професійні люди можуть зрушити ці 50 років проб і ошибок і насправді зробити без саботажу нормальну країну. Я думаю, що кожен з нас має ці компетенції, і справа не в тому, що ми міські голови. Дуже часто пропозицію називають партією мерів. Ми не є партією мерів. Ми є партією професіоналів. І хочемо, щоб до нас долучалися не лише міські голови чи депутати Верховної Ради, а лідери громадської думки, які формують і створюють країну знизу. Чи потрібно було створювати партію, щоб йти на місцеві вибори загальноукраїнську? Відповідь очевидно, що ні. Зараз багато з міських голів чи міських організацій будуть створювати свої такі місцеві партії, партії Дязнокураю, наприклад, партія Миколаївців, чи партія Херсонців, чи будь-які інші партії. Але ми маємо на меті створити те, чого не було раніше. Це партія, яка буде будувати країну знизу, з місцевого самоврядування. Бо кому не як не нам знати, як краще прокласти трубу або як краще сформувати бюджет. Ми багато чого робимо одного і те ж самого і розуміємо, що іноді зверху ми не можемо очікувати допомогу, бо немає достатніх компетенцій. Тож, чи займемо ми наберемо велику кількість голосів в наших містах, областях, територіальних громадах, покаже час. Але однозначно, якщо це буде, то наступним кроком буде робота над тим, щоб йти цією політичною партією вперед. Тож, маємо намір закликати всіх, щоб вони долучалися до цієї політичної структури, яка не має ідеологію особистості того чи іншого політика, якого ви знаєте, і з яким було б легше прийти. Але партію тих людей, яких знають. Хотів би додати, що ми тільки що казали про те, що це не партія мерів. Тож питання, які ще мери будуть додаватися до цієї партії, воно, мабуть, риторичне. Ми запрошуємо не лише мерів, а лідерів громадської думки місцевого самоврядування. Ну, якщо будуть, то будуть. У нас немає зараз тільки ці мери і все. Або зробити план по мерам, знаєте, як то кажуть. Але в нас є позиція стосовно того, що асоціація міст України – це гарний, класний інструмент. І ми, коли туди збиралися, міські голови, то ми вирішили для себе, що вона не стане політичною якоюсь структурою або політичним інструментом. Я хотів би тут в присутності міських голів подякувати Олександру Слободжану, який, ставши виконавчим директором цієї організації, дуже підвищив планку її роботи. Насправді нас щось дочують в центральній владі. Проте проблеми міських голів, вони насправді однакові. У нас кожен міський голова бореться з громадським транспортом, з інфраструктурою, з каналізацією, з чистою водою. І ми вважаємо, що на рівні держави, у нас немає на рівні держави програми, вона, точніше, моя не працює, чистої води питної. Тому ми вважаємо, що нам є чого додати на місцевому рівні і зробити якісь правила, які повинні бути на рівні держави.
А чи це буде Віталій Кличко, чи мер Баштанки, це не грає ніякої роки. У мене по мені два питання. Перший питання, це не входить частично упомянув, що партія чим-то напоминає по брендингу наш край. А у мене вопрос по суті, чим ваша партія відрізняється від політичної сили наш край? Це перший вопрос. И второе, вы сказали, что с вами не стоят олигархи, какой-то крупный бизнес. Это означает то, что каждый городской голова будет вести свою политическую, точнее, вести свою политическую кампанию в городе за свои личные деньги. То есть, по сути, каждый из мэров будет финансировать, да, то есть кампанию. Финансово, я думаю, ответит коллеги, а в принципе, ну, чем отличается наша партия от партии наш край? Всем. Потому что у нас программная партия, а мы прекрасно знаем, опять же, мы не хотим никого маркировать, потому что мы пропозиция. Но мы прекрасно знаем, как строилась партия «Наш край». То есть она строилась не снизу, а из администрации президента. И вы это тоже прекрасно знаете как профессионал. Поэтому у нас не надо сравнивать ни с партией регионов, ни с партией «Наш край», ни с политическими проектами, потому что мы не политический проект. Мы хотим построить правильную партию и построить ее снизу. И мы объединились не потому, что нас кто-то вызвал в администрацию президента и сказал, ребят, сейчас мы вам дадим тут документы, и вы будете ходить, подбирать весь Медведев и создавать партию. Опять же, я не имею ни в виду никаких коллег, а потому что это инициатива снизу. Поверьте, мы прошли очень тяжелый путь, особенно в условиях карантина, как можно было встретиться, созвониться. В стране не работали, не ходили самолеты, не летали поезда. Но мы встретились, прошли этот путь и за два месяца выработали программу действий. А по поводу спонсоров, я думаю, что ребят скажут, то есть, честно, Симон. Політична ця сила – це проект під місцеві вибори. Чи у вас є амбіції через кілька років йти в парламент? Так, ми маємо на меті, звичайно, по результатам місцевих виборів і далі йти, бо насправді деякі речі неможливо змінити на місцевому рівні. Як казав Альберт Ейнштейн, проблема не може бути вирішена тому рівні, на якому вона виникла. Вона може бути вирішена лише на рівні вище. Тому, звичайно, що на вищий рівень ми теж хочемо професіоналів поставити, які будуть запропонувати. Професіоналів, які будуть вирішувати, в тому числі, і ці питання. Коли я прийшов працювати міським головою, в місті Миколаєві не працювало майже 500 ліфтів. Деякі з них не працювали 25 років. Зараз вони їздять. Я думаю, що ми зможемо знайти спосіб відремонтувати ці ліфти соціальні, щоб вони їздили і привозили правильних людей на правильні поверхи. Я хочу сказати, що ми ще шукаємо професіоналів, людей, пропозиції і запрошуємо їх до себе. Дуже часто люди, такі професіонали, вони кажуть, нам це не цікаво. Ми бачимо весь цей бруд, нам не хочеться в нього залазити. Ми тебе підтримуємо на фонд Дашна, ми на фонд гроші дамо, іди і шукай людей. І насправді ці люди досі, взагалі більшість людей в Україні, у нас таке, знаєте, таке ограничуюче убеждення. Політика – це брудна справа. І саме так іде на місцевий, цей бруд, він проникає на місцевий рівень, і люди не розуміють, що в місцевому самоврядуванні займатися не політикою, а саме прикладними проблемами місцевості своєї. Тому вони, багато з них кажуть, давайте ми дамо гроші на компанію, підтримуємо ваші ідеї, вашу партію, але не хочемо йти. І насправді ми вважаємо, що треба розвернути місцеве самоврядування в сторону звичайних громадян, які мають професійний рівень в напрямках, які потрібно місту, підтягувати їх на місця депутатів, міськради і так далі. Впевнений, що якщо хтось хоче йти до гори, до міністерств, до відомств, вони мають серед своїх громад людей, які займають місце. Я хотів би ще додати, що я є членом Європейського конгресу місцевих регіональних рад Європи. Нещодавно була місія конгресу в Україні, де ми зустрічалися з представниками і обговорювали саме закон про вибори і так далі. Ми виставили свою позицію від Асоціації міст України, якою кажемо про те, що новий виборчий кодекс, він фактично звужує можливість попасти тих самих людей, за яких сьогодні так дуже часто ми чуємо, в органи місцевої влади. Ви знаєте, насправді сьогодні всі гарні і нормальні люди, вони десь вже працюють з якимись партіями. Взагалі-то партії в нашій Україні сьогодні тим чи іншим схожі. Вже знаю, що відчуваю, що синій прямокутничок з білим написом – це наш край. Синій колір – це партія регіону. Шрифт без засічок і ще якась там. Іконки від Windows 10, мабуть, їх підтримує там Білл Гейтс. Там, чи що ще. Знаєте, там десь може знак свободно-вільних кам'янщиків скажуть, так не масони. Хлопці, дівчата, там справа в тому, що все, що можна, вже всіх гарних художників копіюють, геніальних крадуть.
Тому ми насправді маємо на меті довести те, що все гарно вже є, нічого не треба видумувати. От беріть європейський досвід, беріть хартію, європейську хартію місцевого самоврядування і імплементуйте її. Сьогодні, коли ми оберемо нових міських голів і нові місцеві ради, ми маємо вже в історії України п'ятирічної давності, коли на першому засіданні міської ради новообрані депутати, фактично плюючи на вибір громадян, призначають секретаря ради і знімають міського голову. Тобто міського голову обирає місто, а депутати, яких там обрало 300-400 чоловік до тисячі, вони вирішують питання і знімають цього міського голову. І цей міський голова досі судиться в судах, повертається на місце. Чи це нормально? Це не нормально. Сьогодні це закріплено в законодавстві України. Чи це треба змінювати? Так, треба просто взяти Європейську хартію місцевого самоврядування і імплементувати її в законодавство України. Нічого не треба вигадувати. Навіщо це робиться? Ми всі розуміємо, щоб залезти у цих змарочку, збірочку, новий, і пішов. А далі буде говоряча голова, яка буде робити те, що їй скажуть з Києва. Нам цього не потрібно, саме за цього ми зібралися. В тому числі і робити те, як це робилося в сучасній, сучасному європейському, чи так скажемо, західному світі. Коли люди знизу, проходячи всі шляхи, йдуть нагору і розуміють, що коли ви створюєте структуру і хочете боротися з корупцією на рівні ДАБІ, ну, гаскер, коли сьогодні створено, сьогодні не можуть наші гаски дозволяти почати будівництво, ми хочемо будувати країну, але гаски не працюють. Кажуть, буде працювати через Держсервісбуд. Добре, але ця служба просто не створена. І сьогодні замість того, щоб під час кризи будувати, щоб крани їздили, все працювало, у нас все стоїть. Чому? Бо люди, які це придумали, вони просто не розуміли, як це працює. Тому іноді... Іноді гадяться і знати. Треба дозволити. Так, треба знати.